Цікава екзотична рослина для вирощування у домашніх умовах. Це гранаділла, тропічна ліана і родичка маракуї. У природі вона росте у Південній Америці. Вона обвиває дерева і тягнеться до сонця на декілька метрів. Саме те, що потрібно, щоб заплести повністю у все ваше підвіконня. Для вирощування насіння нам потрібно відділити від м'якоті. Перед цим також його можна проростити під парником або одразу висадити у ґрунт. Сильно я їх не заглиблювала і одразу після посадки полила. Сходи у мене з'явились доволі швидко, приблизно через декілька тижнів. Але варто пам'ятати, що маракуя і гранаділла спокійно можуть проростати декілька місяців. Росте вона дуже швидко, їй потрібна драбинка, щоб плестись. Також своїми вусами вона буде чіплятись до інших рослин. І не лякайтесь, бо взимку вона може частково або навіть повністю скинути листя. Так виглядає рослина, якій вже 2 роки. Ось, до речі, для порівняння листя гранаділли і фіолетової маракуї.